Марія Корецька сьогодні демонструватиме вбрання епохи бароко. Цей період в історії жіночого костюму, говорить, їй дуже подобається, адже тоді любили носити пишні сукні з великою кількістю різноманітних прикрас. Тоді любили дуже багато носити, багато юбок, подюбників, щоб плаття було дуже пишне. А ще я знаю, що моє плаття – це Франція, тому що в Франції були отакі ось, спочатку одягали подюбники, юбка, а потім так розрізані юбки. Побачити жіночий костюм крізь призму історії цього дня усім охочим запропонували вихованки гуртка «Дивограй» на чолі зі своїм керівником Тамарою Пилипенко. Цей театр-мод на базі загальноосвітньої школи номер 26 існує більше 20 років. За цей час гуртківці встигли створити не один десяток різноманітних суконь від античності і до сьогодення. До того ж дослідили історію світової моди та українського національного вбрання. Для мене це також дуже цікаво. Наша тітка Тамара Віталіївна нас цьому вчить. І ми хочемо дізнатися більше історії про костюми. І вона, мабуть, хотіла нам сказати, які ці костюми можуть бути. Створення костюму – справа Копітка та тривала. Адже у своїх моделях майстрині на чолі зі своєю наставницею намагаються продумувати увесь образ до найменших деталей – прикрас, зачіски, головного убору. Ми починаємо від витоків. Спочатку картини розглядаємо, можливо, якісь сказки прочитати приходиться, тому що заглибитися в цю епоху. Потім малюнок, потім розкрій. Хочу сказати, що наші костюми недорогі. Ми використовуємо матеріали із бабусиної скрині, тому що часто там, можливо, якась і портьєра, можливо, якась скатертина. І часто буває, що це замінники взагалі тих тканин. Але намагаємося, щоб у нас був і бархат, і якийсь атлас, щоб все-таки було повторення шляпки. Сьогоднішній показ мод влаштували у художньому музеї імені Миколи Ярошенка у рамках традиційних різдвяних зустрічей. Запросили на нього вчителів образотворчого мистецтва міста, членів метод об'єднання. Подібні заходи для них – гарна нагода обмінятися досвідом. Тамара Віталіївна дивує кожного року як вчитель, дивує вже не одне десятиліття. На всі проекти музейні вони гарно відкликаючись, показують свої знахідки. І це вже традиція музейна. Вихованки гуртка «Дивограй» на своїх заняттях не лише відтворюють історичні костюми, а й фантазують, вигадуючи одяг із підручних матеріалів.